житті не відбувалось, чому і назва така. Життя от тече з усіма катастрофами, драмами, а Марія малює. Ну, тому для нас це зразок стійкості. Ми хочемо передати це нашим відвідувачам. Це і наше сприйняття, наше відчуття передати нашим відвідувачам. Для нас було головне показати актуальність сьогодні Марії Примаченко. Не лише у тому, що вона, її творчість, її відчуття оцього коріння нашого, нашої землі, дає нам якісь душевні сили, але ще й тому, що ми вважаємо її дуже актуальною художницею. Вона весь час рефлексувала на всі події. Події, пов'язані з війною, з Чорнобильською катастрофою, з втратою свого коханого чоловіка. Вона весь час глибоко проживала це, і все це відображено в її роботах, які мають неймовірні підписи до них. Неї робота, взагалі, яка тут не представлена, «Атомна війна, будь проклята вона». Тут є робота «Атомна весна». Це теж такий хижий звір. Є робота, присвячена Чорнобилю, там зображено краб і напис до цієї роботи. «Чорнобильський краб кожного українця за душу шкрябає». Тобто, ну, самобутність цієї художниці в усьому, не тільки в її малюнках, але й в цих текстах, які за собою, ну, значно глибше відкривають нам Марію Примаченко як особисто. Дуже цікава виставка, бо це колекція Димшиця. 100 робіт, здається, там було написано, яку ніхто не бачив, і він сам, мабуть, не бачив. І мене вона здивувала. Насправді, я багато бачив робіт Марії Примаченка, але ці, мабуть, вони зберігалися дуже добре. Яскраві кольори, папір не пом'ятий, не висів зовсім. І це вже пізній період її творчості, він такий вже трошки стандартизований. Вона повторюється. І, мабуть, пішла ота справжність, яка була в 30-ті роки, коли вона жила сама собою. А тут вже вона відома, вона на когось працює, там її вже шанують, нагороджують, спілку приймають. Ну, ми бачимо творчість людини, якої все вдалося, яку визнали, і вона вже їде по накатанні. Мені подобається дуже це літературність її в назвах. Вона така письменниця, поетеса майже. Дуже класно. Можна відірвати від картини, просто зробити книжку з одних назв. Насправді для мене Марія Примаченко – це найперш про любов, про якусь всеосяжну любов, про любов, яка прорізає просто все і яка ніколи не закінчується, і про, власне, людину, яка має і можливість, і може жити постійно, якось очищуючи, оновлюючи серце своє, тому я дуже рекомендую. Я навіть сьогодні йшла вже з таким передчуттям і написала в інстаграмі невеличкий такий сторіс, що запрошую своїх друзів, особливо сьогодні сталася подія ця у Львові, загинули люди. Я кажу, запрошую ще більше, власне, подивитися такі світлі роботи, які все рівно мають оцей вектор, які ведуть тебе, і ти розумієш, за чим ти живеш, на що ти живеш і як цей біль трансформувати, прожити, трансформувати, пережити і вийти далі в світло, що нам ще всім належить пройти і прожити вже, дай Боже, скоро закінчиться війна і нас чекає цей етап. І я думаю, можна починати вже з Марії Примаченко, зокрема. Тобто це один з таких променів, який заряджає і дає якусь, оновлює погляд, оновлює серце, омиває і дає якусь можливість, і дає якесь повітря жити далі і розуміти, бачити це світло, до якого ми йдемо крізь всю цю темряву і смерть, і пітьму. Але
якось, та, якось треба рятуватись. І, власне, це такий дуже видимий приклад того, як людина, проживши таке велетенське життя, переживши скільки болю, все рівно трансформує це в світло. І тут в кінці виставки теж чудова фраза про любов, така теза. І ти розумієш, що це дійсно про цю людину, і ти це бачиш і відчуваєш в її роботах. Я розумію, що Марія Примаченка, вона в чомусь теж концептуальний художник. Вона сама цього не розуміла, але вона створювала світ своїх картин за допомогою певних кодів, тобто закодовувала їх. Це рослини, це тварини, це певні орнаменти, і ці орнаменти теж оживають, нібито стають людинами, тваринами і так далі. Да? Тобто все перемішується, і ти вже не розумієш, де квітка, де тварина, тобто квітка як людина, звір як людина, і навпаки, да? Тобто все, весь світ як певна метафора. І це дуже притаманно рисам мистецтва 20-го сторіччя. Тому вона, я вважаю, була помічена не тільки там державними якимись ланками, які хотіли це пропонувати, наприклад, як взірець української культури там, ну, в Україні і за межами її, але й це притаманно просто колекціонерам, поціновувачам і художникам, які розуміють, що вони з цього цим підпитуються цими кодами. Тобто на базі цих кодів було створено якби концептуальне і, ну, постмодерністське мистецтво. Воно підживлювалося, зверталося до цих кодів і створювалися певні концепції окремих виставок на базі от уже творчості Марії Примаченко. Тобто дуже вагомий внесок, і вона сам, ну, от навколо неї дуже велике поле створено, да? І от воно рефлексує, і це поле, воно розширюється з кожним днем, я вважаю, да? І от ця виставка показник того, що, ну, от як Едуард Демшиць сказав, що ці роботи ніхто не бачив. Як це пройшло вже стільки років, да? Ми вже, ну, практично всі розуміють, що вони майже все знають про Марію Примаченка, і ти приходиш на виставку і якби перевідкриваєш цю художницю заново. Це, ну, супер.